Мої вітання. На телеканалі Дніпро ТВ випуск новин спорту 10 лютого у Великій Британії відбувся саміт 30 країн, організований міністеркою культури королівства Люсі Фрейзер через питання можливої участі Росії в Олімпіаді 2024. Зі вступною промовою у прямому ефірі на ньому через відеозв'язок виступив президент України Володимир Зеленський. У ході саміту мова йшла про узгодження спільної відповіді на можливий допуск російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Міжнародний олімпійський комітет продовжує ігнорувати зусилля міжнародних союзників щодо досягнення миру та ігнорувати те, що Олімпійські ігри дадуть Путіну чудову платформу для просування Росії та узаконення його незаконної війни, сказала пані Фрейзер. Раніше президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах закликав Україну відмовитися від можливого бойкоту Олімпіади 2024 через участь росіян та білорусів у змаганнях. Він надіслав листа до президента Національного олімпійського комітету України Вадима Гуцайта, у якому спробував відіграти назад, мовляв, рішення про участь атлетів з російською або з російським або білоруським паспортом під нейтральним прапором на Олімпійських іграх 2024 у Парижі ще навіть не обговорювалося конкретно. А листи до ваших колег з НОК, до міжнародних федерацій, членів Міжнародного олімпійського комітету і майбутніх господарів Олімпійських ігор, які тиснуть на них у спробі публічно вплинути на прийняття ними рішень, були сприйняті переважною більшістю, щонайменше надзвичайно сумно. НОК несе відповідальність за дотримання Олімпійської хартії, написав Бах. Тим часом Міжнародна федерація плавання ФІНА ухвалила рішення перенести чемпіонат світу з водних видів 2025 року, який об'єднує 6 видів спорту – плавання, водне поло, стрибки у воду, артистичне плавання, плавання на відкритій воді та хайдайвінг – до Сингапуру. Раніше його планувалося провести у Казані, столиці Татарстану, Росії. У травні минулого року місто вже позбавляли права на проведення чемпіонату світу 2022 року з плавання на короткій воді. Зазначимо, що Міжнародна федерація плавання – усунула російських та білоруських спортсменів від участі у міжнародних змаганнях під егідою організації на невизначений термін. Національна футбольна ліга НФЛ, професійна ліга Північної Америки, яка об'єднує команди Сполучених Штатів Америки з американського футболу, висловила підтримку Україні під час церемонії вручення нагород за підсумками сезону. У ході неї продемонстрували відеозвернення президента України Володимира Зеленського, який від імені всіх, хто бореться за свободу України та усього світу, подякував кожному за допомогу та підтримку. Серед тих хоробрих чоловіків та жінок, які на полі бою боронять свою державу на лінії фронту, є і гравці Української ліги американського футболу, які розділяють любов до американського футболу. Наша команда, включно з цими гравцями, бореться за свободу разом з нашими партнерами. Разом ми даємо надію усьому світу, мовив глава нашої держави. Церемонію також відвідали гравці Української ліги американського футболу, які служать у лавах Збройних сил України. Їх привітали оваціями. Футбольний клуб Донецького Шахтаря здійснив трансфер 24-річного голкіпера Полтавської Ворскли Дмитра Різника, який підписав з гірниками 5-річний контракт. Угода стала рекордною для полтавчан. За чутками, вона склала 3 мільйони євро плюс бонуси. У п'ятницю, 10 лютого, у Дніпрі на паркеті Палацу спорту «Шиннік» стартував черговий бабл чемпіонату Суперліги України з баскетболу, у якому беруть участь 6 команд, серед яких, звісно, і господарі з одноіменного з містом клубу. Ми багато працювали саме над фізичною підготовкою. Я думаю, що ми повинні бути добре готові. Насправді, три матчі грати – це дуже тяжко, але в нас немає вибору, є всі в однакових умовах, тобто ми готуємось. Центральним протистоянням баблу, звісно, стане зустріч претендентів на медалі Дніпра та Київбаскету. Столична команда нині крокує третьою, маючи 12 перемог у 18 поєдинках, тоді як дніпровці четверті. У їхньому активі 11 звитяг у 17 матчах. У випадку, якщо кияни програють, то їхні шанси на призове місце суттєво знижуються, адже на них тут ще очікує і протистояння з одноосібним лідером турнірної таблиці і земляками з будівельника. Що стосується особистих відносин у поточному сезоні Дніпра та Київбаскету, то вони обмінялися перемогами. У столиці був сильніший Київ, а у Львові вже Дніпро. Наразі ж господарі стверджують, що гарно підготувалися до майбутнього протистояння і добре вивчили сильні сторони суперника. Трьохочкові кітки, в них є, в принципі, вони роблять акцент на трьохочкових кітках, на їх снайперах, навіть великі гравці беруть багато
китків, та також нівелювати їх, як так сказати, проходи під кільце. 14-річний Назар Брильов, вихованець відділення тхеквондо ВТФ 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи міста Кам'янського, тренера Олександра Кирпи, став переможцем міжнародного турніру «Президент Кап 2023», який завершився у Туреччині. Змагання мали статус ліцензійних, тобто спортсмени, які посіли перше-друге місця серед кадетів, отримали право на виступ на чемпіонаті Європи з тхеквондо серед ровесників. Попри війну і ракетні обстріли, ми всі живемо і віримо, що завдяки Збройним силам України і нашому народу обов'язково здобудемо перемогу над ворогом. Подібну впевненість у ній генерують прості люди, які, наприклад, серед іншого під час кривавого лихоліття не залишилися осторонь і самі попрохали привести до ладу могилу на Сурсько-Литовському кладовищі однієї з легенд дніпропетровського футболу, славнозвісного начальника першої золотої команди Дніпра 83-го року минулого століття Геннадія Афанасьєвича Жиздіка. Не варто вдаватися, чому так сталося, як говорять, не на часі. Втім, однією з перших на подібну проблему відреагувала Асоціація ветеранів команди Дніпропетровського Дніпра. Ми всегда занимались благотворительностью, и тем более для таких людей, как Жизди Геннадий Афанасьевич. Вот. Мы решили всем миром, мы понимаем, что тяжелые времена такие, вот, привести в порядок могилу к родительскому дню. С удовольствием откликнулись глава Днепропетровской федерации футбола Андрухів Віктор Васильевич. Мы не останемся в стороне Ассоциации ветеранов Днепра. Ну, я думаю, доведем до Павелка, президента Украинской ассоциации футбола. Вот. Никто, я думаю, не останется в стороне от этого благотворительного акта. То есть должны привести в порядок, потому что такие люди, память о них должна быть увековечена. Но пока в наших сердцах есть память, то эти люди всегда будут живы. Більш детально про це в одному з найближчих випусків новин спорту «Дніпро ТВ». А у суботу, 11 лютого, у Дніпрі, на базі спортивного клубу «Сікаріо Боксинг» за адресою вулиця Мандриківська, 47, о 16 годині стартує благодійний турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого трагічно обірвалося внаслідок влучання російської ракети у будинок на житловому масиві «Перемога». Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу його сім'ї. Що стосується турніру, то в ньому заплановано проведення 7 поєдинків за участі відомих професійних спортсменів, серед яких будуть представник змішаних єдиноборств ММА, боксу і козацького двобою Вітя Майорі, Денис Піднебесний та інші. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.